Не знаєте, що подарувати своїй другій половинці на цей День Святого Валентина? Тоді наш наступний сюжет саме для вас. Наша журналістка Наталія Лучко розкаже, як зробити прості, але водночас смачні та цікаві печива валентинки в домашніх умовах, не докладаючи значних зусиль. Давайте подивимось. На календарі вже середина лютого, а це означає, що до найромантичнішого та чуттєвого свята всіх закоханих залишились лічені години. День Святого Валентина – чудовий шанс продемонструвати половинці глибину своїх почуттів у вигляді незвичайної валентинки. В канун Дня Святого Валентина, Дня всіх влюблених, хочу поділитися з вами простим рецептом, як, не тратя много времени, додати до моєї атмосфери і зробити своєму возлюбленому подарочки в формі сердечек. Это будут печеньки имбирные из цельнозерновой муки, которые не принесут много вреда вашей фигуре, но при этом добавят настроение. За словами господині, за основу рецепт тіста для майбутніх їстівних валентинок можна брати той, який подобається саме вам. Головним критерієм стане лише те, що його потрібно замісити заздалегідь, аби воно настоялось у холодильнику. Для приготовления этих печенюшек я использую цельнозерновую муку, которую, в принципе, можно смешивать с любой другой. Чтобы подсластить, добавляю мед, украшаю орешками, семечками, черным шоколадом, бананами. Можно добавить тертый имбирь. Зверху висипати ягодки. Сформовані та вирізані сердечка Дар'я посипає різними спеціями, які додають запашного аромату, а потім випікає їх при температурі 180 градусів протягом 5-10 хвилин. Я пропоную як подарок або доповнення к подарку використовувати звичайну стеклянну баночку. Сюди я насипала вийшовшися у нас печеньки, орешки, палочку кориці, спеції. Все це украсила пергаментною бумагою, веревочкой, бечевкой. И я уверена, что человек, который получит такую баночку, почувствует оттуда ваше тепло, любовь и аромат корицы, специй и выпечки домашней. Як бачимо, такий їстівний сюрприз – відмінний спосіб для вираження своїх почуттів партнеру. Даруючи їх на День Святого Валентина, ви неодмінно створите романтичну атмосферу для своєї коханої половинки. Наталія Лучко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». От саме зараз переходимо на нашу YouTube-сторінку. Буде дуже-дуже цікаво. Підписуємось. І не забуваємо про дзвіночок, який буде нагадувати вам, що вже на YouTube-каналі з'явилися найцікавіші, найсвіжіші і найоперативніші новини від телеканалу «Правда тут».